Авіакатастрофа на Рівненщині. Розбився безмоторний літак з двома людьми на борту. Досвідчений 50-річний пілот і 25-річна пасажирка гинуть. Вона прийшла в наш клуб сьогодні здійснити от саме ознайомчі політи. У нас є така процедура. Виявилося, у пілота просто в небі стався гострий інфаркт. Його серце, вочевидь, не знало, що для дівчини це був перший політ, а ставший останнім. А йому проблеми зі здоров'ям, схоже, допоможуть уникнути покарання за вбивство. На Рівненщині сварка обернулася смертельною розправою. Брат забив палицею залицяльника сестри. Ударів було по тулубу близько 7-8 і по голові близько 4 дерев'яної палиці. Після дужих ударів бідолаха пройшов усього 100 метрів. Лічених секунд йому не вистачило, аби врятуватися. На Дніпропетровщині трамвай протаранив потяг. Машиніста, який в цей момент опинився на підніжці вагону, просто розірвало. Вагони поїхали, і водитель трамвая почему-то вирішила вдруг перед вагонами проїхати. Вона пояснює, що сигнал був зеленого цвіту. Але насправді сигнал був червоний, і смуга, яку перетнула вантажівка на мосту Патона в Києві, була подвійною. Під час цього небезпечного маневру пасажирові Порш Каєна, який на повному ходу врізався у ваговоз, відтяло голову. Через алкоголь він розмазав по асфальту невинних дітей. На Одещині моторошна аварія. Під колеса п'яному водію утрапили брати-підлітки. Лицо було неузнаваєме, а Назар був скручений рогаликом. Його взагалі як клобок лежав. Шансу на виживання ноль було в них. Удар був такий сильний, що як будто машина в'їхала у два дерева. Убив людей, зніс дерево і втік. Його швидко знаходять, бо бачили, як він пив і сів за кермо. Тепер за подвійну смерть і нікчемну чарку він кається на колінах. Вибачте мене, будь ласка. Я перед вами став на коліна. Вибачте, будь ласка. Я не хотів це зробити. Сергій на Київщині теж утікав, коли побачив копів, але недалеко. Він посварився з товаришем, відгамселив його і закинув у багажник. Там бідолаха і врізав дуба. Було виявлено тіло мужчини без признаків життя. І підбігає до багажника, бачу, ноги висять з багажника, я до нього його штурхаю, Вова. А він каже, що ти його штурхаєш, він вже мертвий. Коли вона була мертвою, вони отямилися. Непрохані гості завітали до довірливої бабусі. Один з чоловіків був її доглядальником, а його друг після застілля зарізав пенсіонерку 30 ударами ножем. Каже, його чортики побрали, а сусіди впевнені, та компанія хотіла забрати у нещасної пенсію. У цей період була пенсія пенсіонерам. Носили. Як тільки получають старі, нікого немає, то йдуть жити, чистять їх стариків. Обчистив рідну домівку через борги, а коли матір насварила, забив її молотком. На Миколаївщині 5 діб. У підвалі пролежала жінка, убита рідним сином. Народжує, взяв молоток і 2 рази завершив удар по голові, по тімечці. Після цього я взяв тіло і спустив під ногу. Після цього накрив цим покривалом. А він для своєї матері принаймні викликав лікарів, щоправда, після того, як убив її. А як приїхали медики, і сам повісився. Був живий, а потім, як побачив, що приїхала міліція туди-сюди, він собі крутив життя. Він виліз, там на той стрих він виліз і затягнув за собою драбину. Задушила свою новонароджену дитину матір на Тернопільщині. Вона оскаженіла, народила, перекрила дихання і змусила чоловіка закопати немовля. Я не чула, щоб вона плакала. А Ельдар запакував Елю у валізу і кинув на дно озера. На Прикарпатті 24-річна дівчина-болгарка поплатилася за те, що покинула свого коханого. Вона в ковдрі була замотана, В тім Чумайдані були купа камінь. Вони спеціально були, підготували камені, вони вже готувалися, щоб ніхто не знайшов того тіла.
Померла через крововилив та численні переломи. Підозри впали на її хлопця, туркмена, одногрупника, співмешканця, який не змирився з тим, що з ним розлучилися, і тепер він за ґратами. Коли ми збирались десь, то вона якби і душі компанія була. Завжди і пошутиться от з нами. Ну, таке, що от, як це, нічого плохого от, і ніхто і не скаже. Сльози, відчай і рвані рани. На Вінниччині звичайну селянку мало не розірвав депутатський пес Бархан. В цьому районі я збирав речі, сапа, телефон. Ну, було розкидано все. Десь її як тягав, волочив по цьому погороді. Волочив, поки не збіглися сусіди і ледве відігнали скаженого пса. Тепер його господарі винною вважають саме скривавлену жінку, адже впливове подружжя – місцеві депутати. Чуть в пір'я вбралися. Їм все дозволено, виходить. Тут всі за ці собаки, все село гримить. Ну, вони по вулиці ходять тут, де хоч ходять. А всі мовчать, бо районні депутати. Мовчать і бездіють, а летальні випадки тривають. В Україні вже 9 смертей від ботулізму і понад 60 хворих. Усі напередодні їли в'ялену рибу. Слабость, дуже сильна сухость во рту, головокружение, шаткость походки, и следом за этим появляется двоение в глазах, наличие сетки перед глазами. Насувається епідемія, вакцини немає, але в Мінохорони здоров'я розводять руками. А поки вони знущаються бездіяльністю, родичі, аби врятувати хворих, возять вакцини контрабандою.